зберегти цінну історичну забудову та змінити вигляд міста. Згідно з правилами благоустрою Дніпра, на будинки, які мають історичну цінність, слід робити так званий паспорт. Пофарбувати фасад чи зробити надбудову в орендаря чи власника не вийде. А якщо той наважиться, буде покараний. Отже, що це за паспорти та як їх розробити? Дізнаємося далі. У нашій студії Надія Лиштва, начальниця управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради. Отже, пані Надія, я вас вітаю. Доброго дня. Паспорт на будівлю. Що ж це таке? Паспорт на будівлю, він регулюється нашим законодавством. І він розрізняється, як паспорти є на звичайній будівлі, як історична забудова, сучасна забудова. І є окремий вид паспортів – це для пам'яток. Він більш об'ємний, це звичайний документ, оскільки потребує там дуже багато технологічних досліджень. Поки ми зараз впроваджуємо саме паспорти у нас по місту, як регуляторний документ, щоб була паспортизація, всіх будівель, як історичної забудови, сучасної, ну, сучасної, як і 70-х років, і 80-х, щоб упорядкувати ці утеплення фасадів пенопластом, так і пам'яток. Якщо говорити про певні дані, які мають входити в цей документ, що саме? Ну, паспорт по ДСТУ є документація, от склад архітектурних креслень є стандартні державні. То для звичайних паспортів, не для пам'яток, це має бути титульний аркуш, зміст, креслення фасаду, бажано креслення всього фасаду. Тому що коли робить кожен орендар під себе паспорт фасаду на свій шматочок, магазинчик, ну, воно відповідає законодавству. Але кожен робить під свій, і коли цю картинку потім складаєш в одне, виходить, ну, не зовсім те, що потрібно. Кожен малює свого кольору, і кольорів затверджених немає. Тому ми впроваджуємо, щоб паспорт робився на всю будівлю відразу. Цей паспорт буде відразу загружатись до містобудівного кадастру. І в подальшому, коли на будівлю вже є паспорт, наступному орендареві не треба думати, в який колір не потрібно, в який колір фарбувати фасад. Він відкриває, там все є по колірному рішенню. Є там у цьому паспорті кольори, номери по РАЛу йдуть по міжнародній системі. І є технологія, як фарбувати, якщо воно штукатурне, чи як доглядати, якщо це цегляні фасади. Добре, продовжуючи цю тему, питання лише в кольорах, чи воно більш, скажімо так, розлуджене? І друге питання, які дані мають бути в будинку, який має статус історичного? Якщо має статус пам'ятки, то там багато даних. Там це є нормативна документація по проведенню робіт реставраційних, і там є окремо розділ паспорти опорядження. Там іде технологія, яку мають робити відповідні технології, тобто досліджувати матеріали, знімати шар за шаром для знаходження первісного кольору. І тоді береться, пропонується фарбувати або первісним, або наступним. Ну, а взагалі паспорта і по іншим фасадам будуть регулювати не тільки колір, а ще будуть регулювати засклення балконів. Ці всі нові будуть там, де роблять магазини, десь пробивають прорізи з віконних дверних. Це все має бути... Так, зараз будуть цими паспортами приводитись до того вигляду, який планувався архітектором, коли будувалась будівля. Добре, тому, хто має розробляти ці паспорти і яка процедура? Так, стисло розкажіть нам про це. Якщо це об'єкт не в комунальній власності, то має робити власник. А якщо об'єкт комунальний, зараз через і програму охорони культурної спадщини для історичних будівель, інші наші департаменти міської ради чи управління можуть замовляти через систему Прозоро розроблення паспортів на ті об'єкти, які в комунальній. На приватні ми, на жаль, не можемо замовляти, бо це буде нецільове використання бюджетних коштів. Ми не можемо ці кошти просто дарувати приватному власнику, якщо він сам може розробити. Чи є вже така інформація, хто з приватних власників почав розробляти паспорти? У багатьох пам'яток і будівель вже є паспорти. Вони проходили і містобудівні ради, але вони нікуди не підгружали. Зараз будемо з архівів головопу підіймати ці документи і прив'язувати до містобудівного кадастру, щоб
ну, коли робилась реставрація, саме реставрації, а робились завжди паспорти. Робились паспорти вже з цим всім пакетом документів. І реставрація, якщо на пам'ятку робиться якісно, то ці документи дійсні навіть через 50-60 років, бо нічого там не змінюється, бо матеріали залишились ті самі, і історія пам'ятки тільки стало більше, глибше, бо додали ще роки оці. А якщо говорити про ці документи, вони будуть у вільному доступі через інтернет? Так, у вільному доступі. Є ще плани в подальшому у команди головного художника. На ці фасади будуть наноситися контури, місця, де можна розміщувати рекламу, щоб майбутнім орендарям спростити всю цю процедуру, бо не всі можуть зрозуміти принципи реклами, деяким важко просто прочитати цей документ, і тому буде краще вже пунктирною лінією наносити на фасади, де їм можна розмістити, щоб вже люди не сумнівалися. Давайте поговоримо про покарання та штрафи. Це буде йти паспортизація через регуляторні акти. І якщо паспорт вже є, він погоджений і загружений до містобудівного кадастру, якщо його порушують, це буде вже адміністративне правопорушення. Цим буде займатися ці правила паспортизації опорядження фасадів, будуть йти як додаток до правил благоустрою. А сума штрафів, про що йдеться? Як по закону. У нас законодавча, як встановлені штрафи, дав, вони, може, і невеликі. Але якщо ця об'єкт будівля в комунальній власності, наприклад, і здається в оренду, якщо орендар порушив, можна буде, мабуть, і прописувати умови, що розривається договор оренди, якщо хтось поплюжив фасад у комунальній будівлі. Добре, давайте повернемося до події, яка на слуху, принаймні, у дніпрян вже кілька днів. Дніпровські хвилі, скульптура. Не тільки у Дніпрян, бо стурбований Київ і люди по всій Україні, саме архітектурні спільноти, спільноти урбаністів, декоративна, таких, яких люблять декоративні ці прикладні мистецтва, вже телефонували з різних міст, всі дуже стурбовані. Добре, яка зараз ситуація і що ж там зараз ситуація, з Південмашем? Що стоїть там наша муніципальна варта, вона там і ночувала, там патрулі постійно змінюються, вона продовжує нести службу, але сьогодні випав сніг і воно трохи призупинилось. Наскільки я розумію, знайшли домовленість якусь з директором Южмашу, що вони дозволяють Південмашу, забрати ці рештки скульптури, бо спочатку йшло про те, що вони не хотіли просто навіть віддавати оцей все рештки. Вони кричали, що воно їм потрібно, а ми хочемо вкрасти. Ну там вже красти було нічого, коли от о 8 ранку я вчора туди прийшла, там техніка розвалювала, і вони у них жодних документів на руках вони не могли пред'явити. Дивіться, зараз цитую, писали, що руйнувати почали, бо збираються на тому місці будувати третю частину торговельного центру. Чи відомо вам щось про це? Можливо, чи з'ясували ви ці питання з представником цього центру? Ну, насправді це зараз просто нереально, хоча б тому, що це земля державної форми власності. Щоб там щось будувати, саме ТРЦ, то їм треба спочатку буде вивести цю землю, змінити її цільове призначення. Наразі це земля державної власності, яка передана під постійне користування Південмашу, сусідній торговий центр. Вони все йшли законодавчо по закону, у них будується друга черга, і будується вона з іншої сторони, а на ту чергу вони навіть нічого не було, не заходили ні за проєктами, ні за чому. Ну, а це вже чутки пішли по місту, бо ну, а на кого? Спихнуть? А на кого? Всі розуміють, що це державна земля, так? Так. В користуванні Південмашу. Так? Так. Хто має відповідати за те, що сталося? Південмаш. Власник і підрядник каже, що вони найняті від заводу. Ну, вони документи не змогли показати, ми не можемо стверджувати, що це підрядник був найнятий Південмашем. Ця скульптура на чому балансі була? Хто власник її? Документів ні. Південмаш будував тоді весь район, всі житлові будинки, і льодова арена, метеор, все будувалося заводом. І ця композиція також будувалася як частина. Частина. Тому, скоріш за все, якщо в архівах у завода збереглись документи, ну, вони нам не пред'явили, вони не можуть сказати, що це їхнє, поки вони не покажуть, що. Ну, в будь-якому... Плутанина, нове керівництво, ми все розуміємо, але дуже важлива ще така річ. Ще ж одна є скульптура, так?
Ще одна, і у них теж воно виходить. Якщо таким же чином вважати, то вони теж власники іншої скульптури. Ну, не може статися так, що певного ранку і цієї скульптури не стане. Крайніх не знайдеш. І всі стурбовані. І ви стурбована, і я стурбований. І вся... І дружина його жива ще, і вона теж дуже стурбована, бо там вже літня жінка. І чоловік, він же ж тільки Ернест Іванович Котко, він помер у 2012-му, вона ще жива, вона не те, що стурбована, а дуже, вона зараз звернулася до юристів, до адвокатів, бо це авторський витвір, і у нас в місті взагалі це, було це тільки злочин, на ваш погляд, як людину, яка має архітектурний фах? Ну, я думаю, що це навіть не тільки для людей з художньої освіти було видно, що це культурний витвір, зараз не зробиш таке, ну, зробиш з мозаїкою, але там було вкладено багато роботи, там ця мозаїка такої в Радянському Союзі не було, її везли з Італії, з інших країн. От у Коткова були ще й мозаїки, вони везли навіть з Британії. Плитку закупали керамічну, переплавляли і робили з нею, щоб було щось оригінальне. Там... Яка реакція мера міста? Яке доручення дав підлеглим? Врятувати пам'ятку. Чи можливо от цю скульптуру, яка ще залишилася, перенести в Зелений Гай? Зараз ми спочатку, те, що зараз ми збирали, вчора зібрали машини міських комунальних підприємств, перевезли на склад. Зараз ще там будуть збирати те, що розсипано, оскільки частина скульптури просто була технікою згорнута в басейн, зверху засипана землею, бо вони вирішили, що скульптура – це нормальна, мабуть, як будівельне сміття для того, щоб зробити якийсь фундамент під їх благоустрій, як вони називають. Дякую, що знайшли змогу, завітали до нас. Ну, а 9 канал обіцяє, що буде слідкувати за ситуацією з дніпровськими хвилями. І сподіваюся, що такого свавілля більше не станеться з будь-якою пам'яткою на теренах нашого обласного центру. Дякую. Ну, а глядачам 9 каналу нагадаю, що у нас у гостях була Надія Лиштва, начальниця управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради.